Світлана Четвірікова готується до забігу в пам'ять про загиблого бійця Віктора Пасічника. Обрала дистанцію 9 кілометрів. Жінка каже, Віктора знала ще зі студентських років. Не могла не прийняти участь в цьому забізі. На мені, бачите, два номерки. Це номерок моєї подруги, яка захворіла, але ми разом дружили, знали Віктора. Тому я вирішила, що ми маємо все ж таки з нею вдвох сьогодні пробігти. Перед забігом – хвилина мовчання та виконання гімну України. Діти біжать 300 метрів. Дорослі можуть обрати – бігти 2 або 9 кілометрів. Разом із 7-річним сином до забігу доєдналась однокласниця Віктора Пасічника Роксолана Качур. Владислав сьогодні зареєстрований на дистанцію 300 метрів. Це для нього буде вперше. Він ще не брав участь в таких забігах, але він дуже загорівся великим бажанням. І саме він змотивував мене для того, щоб і я спробувала себе в цьому спортивній події. Дистанцію в 9 кілометрів подолав Михайло Гуранін. На забіг чоловік приїхав із Ужгорода. Віктора не знав, знаю Рому Задорожнього, який це все організував, і тому, коли от він анонсував тільки цей забіг, зрозумів, що буду брати в ньому участь. Важливо пам'ятати наших героїв, завдяки кому ми маємо змогу продовжувати бігати, продовжувати займатися тим, чим ми любимо, і продовжувати жити в цій країні. Я дуже вдячна всім друзям, всі, які сьогодні в такий гарний сонячний день зібралися вшанувати пам'ять мого сина. Я думаю, що це його життя. Всі ті, що зібралися, продовжують і біжуть заради того, щоб з ним поговорити і підтримати його життя. Загалом до пам'ятного забігу долучились 140 людей. Віктор Пасічник із позивним «Ведмідь» був бійцем 67-ї окремої механізованої бригади. Пішов захищати Україну добровольцем в 21 рік. У вересні цього року на Донеччині Віктор загинув. Співорганізаторка заходу Ілона Надала каже, в пам'ять про захисника та його громадську роботу разом із побратимами створили стипендіальний фонд імені Віктора Пасічника. За її словами, мета фонду – підтримати молодіжні організації. Стипендія буде наповнитися власне з різних таких заходів. Вони будуть потрапляти ці кошти на рахунок фонду, і вже пізніше там ми будемо оголошувати там періоди, коли можуть молодіжні організації це Тернопільської області подавати заявки на ці заходи. Тобто там буде обумовлений там список, які заходи можуть, на які заходи можуть бути виділені кошти і на які потреби. Також ми не залишаємо осторонь просто ініціативні групи, тобто якась молодь, які не є там в складі якоїсь організації. Наприклад, вони там хочуть зробити якийсь захід. Ми також їм будемо допомагати. Наталія Бунчук, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопіль.